У сім'ї Тіней народилася маленька донечка. Тіні на ім'я Тіна, яка хотіла набути яскравого кольору, головна героїня анімації. Казку з рухомими картинками створила 12-річна рівнянка Надія Коркош. Це малюнки, які були використані в анімації. Звичайні малюнки, які потім оживали. Все звичайно намальовані. Фарби тут гуашно і трішки акварелі, саме блискучої. І акрил. До 5-хвилинної анімації Надія створила понад півсотні малюнків. Це дуже легко, а найважче це, певно, дати їм рух, щоб вони ворушилися, щоб вони могли передати свої емоції, щоб змогли навіть просто піти і посміхатися глядачу. Такі малюнки об'ємні, вона почала розкадровку малювати на зимових канікулах, а до того малювала своїх героїв, створювала спочатку в уяві, потім переносила це на папір. Голос її звучить за кадром, вона записувала це 68 разів, перечитувала тисячі, мабуть, разів, переслуховувала більше тисячі разів, це потрачено було її сотні годин роботи. Загалом над цією анімацією Надія працювала 8 місяців, а сьогодні в літературному музеї Уласа Самчука відбувся прем'єрний показ яскравої тіні. Сьогодні в нас відбувається ювілейна презентація 10-ї анімації «Яскрава тінь» з колекції креативної книги. Цю ілюстрацію творила дитина. Автор тексту – мій син Андрій Медведєв, але Надійка Коркош, учениця 7 класу, намалювала, змонтувала. Особливість всіх 10 анімацій креативної книги, що це література рідного краю. Цей автор, ця художниця, вони живуть серед нас, вони творять серед нас. Саме Олена Медведєва запропонувала 12-річній школярці створити анімацію до «Яскравої тіні». Сама ж Надія називає цю казку повчальною і адресує її до перегляду усім дітям. Тіна – голубенька. І це яскравий вибух, який показав всім, що вона стала самою собою, якою прийшла до художника. Це, напевно, найяскравіша героїня, що може тільки бути, оскільки вона показує всім нам, що треба бути самим собою, і тоді життя не буває найяскравіших кольорів. Валентина Гордич, Роман Шакунець. Новини на Суспільному.